Поліція затримала групу серійних крадійок, які під виглядом соцпрацівниць обкрадали домівки закарпатських пенсіонерів. У жовтні цього року до поліції звернулася пенсіонерка з Мукачева, яка розповіла, що з її будинку зникли грошові кошти. Потерпіла зазначила, що перед тим, як вона помітила відсутність коштів, до неї приходили двоє соціальних працівників. Аналогічний випадок стався в той самий період і в місті ЧОП. Саме ці жінки, яких ви зараз бачите на екрані, причетні до ряду крадіжок на території Закарпатської області. За місцем їх мешкання провели обшуки та вилучили чимало викрадених речей. Також серед вилученого і підроблені документи, які крадійки пред'являли потерпілим. Наразі відомо, що підозрювані обікрали закарпатців загалом на близько 220 тисяч гривень. Якщо ви впізнали осіб на фото і потерпіли від їх злочинних дій, обов'язково повідомте про це до найближчого відділу поліції або ж за телефоном 102.